чи можу бути жінка капеланом? Чи варто бути жінці капеланом? Галюня, о! Не всі в захваті, тому що жінка взагалі на війні, а тут ще священик, знаєте? Тому поки що у нас три жінки. Я перша капеланка, яка в повномасштабну війну поїхала на нуль. Ми з подарунками сьогодні до вас. Тобі не лячно їхати, де обстріли. Але я хочу сказати, що у капеланства немає статі. Це моє місце, я маю приїжджати, я маю служити військовим. Моя зброя – це моя Біблія і моя молитва. Цей син, який став на захист своєї батьківщини, Господь, не можна просто не відповісти на його молитву. І тільки в тобі наша перемога, Господь.